Ну, ми дуже задоволені результатом. Ми дуже ретельно готувалися до цієї гри. Попрацювали в цю паузу, коли наша збірна грала. Ми провели два товариських матчі. Дуже добре попрацювали і хлопці, і ми. Аналіз чорноморцю. І я думаю, сьогодні хлопці доказали, що є характер і можуть кожну гру виходити і вигравати. Дякую. Колеги, будь ласка, ваше питання. Будь ласка. А погодні умови якось відзначились на тому, як ваша команда грала, зокрема, в першому таймі? Чи погодні умови рівні для обох команд і не так важливо, які вони самі? Ні, ну, зрозуміло, що перший тайм ми грали проти вітру, другий тайм Чорноморець грав проти вітру. Да, погодні умови, ну, я думаю, що поле гарне, то що вітер був, це не... Нічого на це не впливало, ясно, м'яч завісав в повітрі, ну, справились ми з цим вітром і довели до нашої перемоги. Що, я можу сказати, що маємо певні випробування, ми їх повинні справитись з цим, перебороти. Да. Тримати вищу голову і йти далі. Я думаю, що ми програли сьогодні, ну, такий збіг обставин сьогодні був явно не для нас. А в принципі, ми розуміємо, що ми очок ми набрали мало, але в цілому з 5 ігор у нас немає ні одної гри, щоб ми програли, скажімо так, щоб нас хтось перегравав. Декілька ігор ми могли, ну, вони були 100% виграшні для нас. Я це говорю для того, щоб ми самі розуміли, що опускати руки не треба. Так, ми повинні працювати і йти далі. Дякую, Роман Васильович. Будь ласка, питання є? А чи є інформація щодо стану Євгена Паста? Бачив, отримав травму. Щойно вийшов і така ситуація неприємна. Ситуація дійсно неприємна. І перше враження нашого лікаря, воно теж дуже неприємне. Ми не можемо зараз говорити точно, але повинні бути готові, що ми на деякий час втратимо нашого воротаря. Ну, це життя, футбольне життя. Я вже сказав, що ці випробування ми повинні справитися з цим і перебороти все. Якщо можна, ще одне питання. Ми всі готувалися до того, що гра відбудеться в Одесі, чекали на матч в Одесі, але обставини проти, на жаль, були. Чи якось вплинуло психологічно на команду, що прийшлося екстреному порядку їхати сюди? Ну, як сказати, що це в наш час такий момент, який повинен нас завадити нам підготуватися до гри, то не скажеш, так не повинно бути. Ми розуміємо, який час ми живемо, і може бути все, що завгодно. Через те, я не думаю, що це стало для нас якоюсь великою проблемою, що ми грали не вдома. Хоча, звичайно, кожен з нас розуміє, що таке грати в Одесі і що таке грати на виїзді. Звичайно, це для нас мінус. Ще, будь ласка. У мене за 10 хвилин до кінця, маючи третього голкіпера в воротах і будучи в меншості, команда зрівняла рахунок. Здавалося, в такій ситуації, коли ти маєш зробити все, ті 10 людей, які на полі знаходились, зробити все, щоб втримати нічию. В цих обставинах, я думаю, було б успіхом. І через 4 хвилини пропустили. Чого, на вашу думку, не вистачило для втримання нічию? Я думаю, що так, зразу я не буду говорити точно, але думаю, що все-таки були в обороні допущені, якщо так можна сформулювати, такі легкі помилки, да, які, в принципі, ми не повинні допускати. І граючи в меншості, да, це не була така ситуація, що там, ми граємо менше, і такі моменти в меншості, і такі моменти повинні виникати.
Я думаю, що, в принципі, ми могли запобігти це. Але, знову ж, це чисто таке перше враження. Це не після такого тонкого аналізу.